Законодавство передбачає вільний вибір лікаря. Якщо пацієнт не хоче лікуватись в того лікаря, який там закріплений за його дільницею, він може звернутися до іншого. Але те декларування, яке обіцяє МОЗ, воно вступить в дію з 1 квітня 2018 року. Законодавство не передбачає обмежень поки що. Воно передбачає рекомендовану кількість. Рекомендована кількість – це 2000 пацієнтів.